Чергові втрати на сході країни. Там загинуло четверо українських військовослужбовців. Тим часом на Закарпатті продовжують боротися із контрабандою та наркоторгівлею. Затримано кілька осіб. Про це, а також інші події, подробиці вже за мить у випуску інформаційної програми «Час». 100-метровий прапор – 143-я річниця від дня народження президента Карпатської України. Реорганізація – музей Августина Волошина. Справжні лікарі – медики, волонтери. Загроза туберкульозу – бережіть дітей. Сусідський конфлікт – боротьба за землі. Без кінця – краю, 4 роки судової тяганини. Охоронці кордону – колишніх прикордонників не буває. Генеральна прокуратура Російської Федерації розглядає екстрадиційні запити України щодо колишнього президента України Віктора Януковича. Про це повідомили в управлінні взаємодії з засобами масової інформації Генпрокуратури Росії. З огляду на те, що рішення з надання українській стороні правової допомоги за даними запитами знаходиться в даний час на стадії розгляду, подання будь-якої інформації, призначеної для оприлюднення, з питань не є можливим. Повідомили в Генпрокуратурі Російської Федерації. У січні 2017 року у Генпрокуратурі України повідомили, що російська сторона вже 6 разів відмовила в екстрадиції Януковича. Відсторонений керівник Державної фіскальної служби Роман Насіров 16 березня вийшов із СІЗО. На питання, звідки у дружини 100 мільйонів гривень для застави, Насіров відповів, цитую, «Я не планував, так сталося, вдячний своїй родині, що вони знайшли цю шалену суму, але я з цим ще не зовсім погоджуюсь, бо краще бути без вини притягнутим до відповідальності». Насіров підтвердив, що вже одягнув електронний браслет, проте відмовився його показати. Також він розповів, що почуває себе краще, ніж в дні суду першої інстанції, та не збирається тікати з країни. Дефіцит державного бюджету за 2016 рік вдалося втримати на рівні 2,9% і він становив більше 70 мільярдів гривень. Про це заявила перший заступник міністра фінансів України Оксана Маркарова. Тим часом у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі повідомили, що група експертів в межах Світової організації торгівлі може ухвалити рішення за позовом України до Російської Федерації стосовно обмежень імпорту вагонів, стрілочних переводів та залізничного обладнання навесні 2018 року. Латвія планує відкриття почесного консульства в Ужгороді. Надзвичайний та повноважний посол Латвії в Україні Юріс Пойканс в рамках візиту на Закарпаття 17 березня зустрівся з керівниками краю. Дипломат працює в Україні вже майже півтора роки. Закарпаття відвідав вперше з метою розширення контактів та співробітництва. За словами повноважного посла в Ужгороді, вкрай необхідно відкрити почесне консульство Латвії. Це сприятиме укріпленню дружніх зв'язків, а також дасть змогу розвивати співпрацю в економічній, культурній, освітній та туристичній сферах. Роботу в цьому напрямку вже розпочато. Під час зустрічі обговорили також проблеми безвізу для України, трудової міграції на Закарпатті та в Європі, а також освітні питання. За минулу добу, 17 березня, російсько-терористичні війська обстріляли позиції Збройних сил України 112 разів, внаслідок чого загинуло четверо військовослужбовців та ще троє поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Окупанти вели вогонь з гранатометів та мінометів, а також потужних артилерійських систем. На Донецькому напрямку ворог здійснив 10 обстрілів позицій Збройних сил України поблизу Авдіївки. У селі Каличин урочисто відзначили 143-ю річницю від дня народження першого президента Карпатської України Августина Волошина. Одна з родзинок свята – розгортання 100-метрового національного прапора. Також цього дня в рідному селі Волошина відкрили наріжний камінь майбутнього музейного комплексу, присвяченого життю та діяльності цього великого закарпатця. Більше про урочисті заходи в нашому наступному сюжеті. Для жителів Міжгірщини цей день майже національне свято. У вишиванках та з квітами в руках люди прийшли на центральну площу Киличина, щоб взяти участь в заходах на честь дня народження першого президента Карпатської України. А розпочали свято з оригінальної акції. Долучились до урочистих заходів і школярі Міжгірщини. Діти в самому центрі Киличина розгорнули 100-метровий стяг України. Хто такий Августин Волошин, тут знають з маличку. Саме тут народився Августин Волошин. Він є засновником Карпатської України і першим її президентом. І я дуже пишаюся, що саме у цьому краї народився такий великий державний діяч. Я сьогодні долучаюся до цього свята і вирішила допомогти нашим співгромадянам потримати цей великий синьо-жовтий прапор.
Місцеві патріоти свято шанують історію рідного краю та переконані, про таку відому постать повинні знати не лише на Закарпатті. Треба згадувати за такі історичні, цікаві постаті, які прославляють не тільки Міжгірщину, а які є дієвими, от такими історичними, дуже великими персонажами в історії цілої України. Традиційно перед початком урочистої частини звучить гімн України. На думку присутніх, життя та подвиг відомого уродженця Каличина – приклад прояву справжньої любові до своєї рідної землі. Карпатська Україна продемонструвала всьому світу бажання закарпатців жити в українській державі. Наш обов'язок – не забути цей історичний подвиг. Ми робимо все, щоб тему Карпатської України підняти на новий рівень, і ми робимо все, щоб переконати Київську академію, Київський інститут історії про те, що початок Другої світової війни розпочався для нас, українців, на наших етнічних українських землях не з польського конфлікту осінню 39-го року, а саме із березневого конфлікту в березні 39-го року тут у нас на закарпато-українських землях. Книги, що містять унікальні матеріали з особистого архіву Августина Волошина, які дивом збереглись донині, передали місцевим школам та бібліотекам. Науковець та педагог, журналіст, філолог та видавець, політичний, культурний і релігійний діяч. У 2002 році Августину Волошину посмертно присвоїли звання Героя України. Та щоб розповісти більш детально про його життя та діяльність, потрібна не одна книга. Сюди повинні приїжджати багато українців і нарешті дізнавати саме тут, на цьому місці, де він народився, що це була за постать, як він прожив своє життя. До пам'ятного знаку на честь президента Карпатської України присутні поклали вінки та квіти. Після чого урочисто відкрили наріжний камінь майбутнього музейного комплексу Августина Волошина. Шалку наших знамен, та й стрільці січові. Музей буде представляти його повністю життєвий шлях від народження. І я думаю, що через те, що саме він в Килищині, це місце, де він народився, то саме тут треба найбільше показати те, що спонукало, що виховало його як майбутнього президента. Збирати експонати почали вже віднині. І першою в цій колекції стала книга «Карпатська Україна. Епоха в добі». В Ужгороді довкола Закарпатського обласного краєзнавчого музею розгорівся скандал. До нас звернувся один із працівників музею із заявою про те, що керівництво музею хоче ліквідувати меморіальний музей Августина Волошина та меморіальний комплекс «Красне поле». Чи так це насправді та які зміни в рамках реорганізації чекають на музей, дивіться вже у наступному сюжеті. Ужгородський замок – перлина міста і області, куди їдуть туристи з усіх куточків України та навіть за кордону. Його значення як архітектурної пам'ятки з усіма його експонатами неоціненне. Один з працівників запевняє, тут очікують на зміну штатного розпису та ліквідацію окремих відділів музею. Ті основні наукові відділи музею були перетворені на сектори, тобто понизений їх рівень. Зменшені на два пункти тарифні розряди всім науковим працівникам. А знайшлися відділи, як відділ Волошина і відділ меморіальний комплекс «Красне поле», які ліквідували повністю. Вода заявили, не ліквідовуватимуть музей Августина Волошина. У оприлюдненій заяві йдеться, реорганізації не буде. І меморіальна кімната Августина Волошина, і комплекс «Красне поле» збережені в штатному розписі як окремі структурні одиниці. На Закарпатті немає видатнішої постаті, як Августин Волошин. Це перший діяч, удостоєний звання Героя України посмертно і єдиний, хто отримав цю найвищу нагороду, не будучи громадянином України. Тому ніяких спекуляцій, провокацій чи реорганізацій довкола Августина Волошина та героїчних подій Карпатської України не буде. Але громадськість запевняє у протилежному. У штатному розписі, який затвердили тепер уже голова обласної ради і голова держадміністрації, ці два відділи, як окремі структурні одиниці, не фігурують. Жодних поновлень структури у структурі музею цих двох відділів не відбулося, це є точно. Вода таку зміну правил у роботі замку і пояснюють рішенням комісії та фахівців з міністерства. Кажуть, саме там порекомендували об'єднати відділи у сектори і систематизувати їх. У нас там були відділи природи, де двоє одиниць працювало, три. Ми об'єднали, зробили сектори і
Ці 3-4 напрямки новітньої історії, середньовічної історії, краєзнавства, тобто об'єднали в один відділ, який буде цілеспрямовано працювати. Ви ж були там, знімалися у Волошино. Він, який був, ми лише в цьому році доповнили його. І далі ми збираємо матеріали, де ми його будемо розширювати. Він був як відділ, але він залишився сектором. Директор музею Василь Шеба запевняє, що реорганізація і справді потрібна. Але персонал після звільнення та повторного їх влаштування на посади ніхто не збирається звільняти. А кімнату музею Волошина, звісно ж, ніхто не планує здавати в оренду. Кроки зроблені відповідно до вимог міністерства, наказів Міністерства культури і рішенню Кабінету міністрів, яким в минулому році вже перевірка Міністерства культури заставила нас привести штатний розтик в порядок. Тому ми зробили відділи, зробили, які залишилися із 5 чоловік. А ці сектори, ці відділи, які мали менше 2-3 чоловік, стали секторами. Більше абсолютно нічого не помінялося. Ці казки, що ліквідували музей Волошина, Красне Поле, це все дурниці, це все вигадки. Варто сподіватися, що в області та державі знайдуться кошти, аби подібні музеї та замки, що мають тисячолітню історію, утримувались у належному стані. Як показує практика, лікар має все життя вчитися і не лише медичній справі, а й людяності та гуманізму. Саме із такого самовиховання вирішили розпочати свою медичну кар'єру угорські студенти та інтерни, які абсолютно на волонтерських засадах вирішили лікувати громадян, до того ж не власних, а й сусідньої держави. Тему розкриє Сергій Фомін. В який би дім я не ввійшов, я війду туди для користі хворого, далекий від усього навмисного, несправедливого і згубного. Можливо, цей уривок із клятви Гіппократа якнайкраще охарактеризує вчинок угорських студентів медичного Семелевейського університету, які приїхали до Закарпаття допомогти угорськомовному населенню краю. І це нормальна практика. Я, в принципі, дуже рада, що така є ініціатива. Це дуже важливе питання. Студенти самі, вони хочуть працювати на благо людей. Напевно, на це треба вчити їх. І в багатьох країнах Європи студенти не отримують в кінці року доти атестат, доти підсумок їхніх оцінок нема, поки вони певну кількість годин благодійно не відпрацювали. Варто відзначити, що це не перший візит закордонних медиків-волонтерів. Студенти із подібними планами вже відвідували наш край раніше. А саме у листопаді минулого року вони приїжджали на 4 дні. Тоді їм вдалося обстежити 600 українців. В охороні здоров'я з 1 червня має бути реформа. Кожен пацієнт має на договорній основі вибрати собі сімейного лікаря. Кожен пацієнт сімейному лікарю буде фінансуватися Міністерством охорони здоров'я. І коли ці лікарі, які працюють, наприклад, в цих селах, де пройшов цей скринінг, вони будуть мати готову інформацію про контингент пацієнтів, які в них є. Варто відзначити, що вперше студенти приїжджали виключно за власний рахунок. На цей раз їхніми починаннями зацікавилися посадовці. Це чудове започаткування, тому що минулого року акція стартувала із одного з університетів Будапешту. І ми, представники уряду, із преси дізнались про цю акцію. Ми вирішили запропонувати їм співпрацю, і це дуже важлива і гуманна справа. Особливо для тутешнього населення, яке опинилося в скрутних економічних умовах. Це перевірка допоможе місцевим мешканцям слідкувати за своїм здоров'ям. Важливо, щоб тут, на Закарпатті, люди були здоровими. Тому і ми започаткували цю добру справу. Працюють так. І з самого ранку всім, хто прийшов, роздають номерки, формують чергу. Далі запрошують на обстеження. Тут роблять все. Беруть аналізи крові, перевіряють на цукор, аналізують кардіопоказники. Надіюся, що ця ініціатива буде підхоплена нашими лікарями, інтернами. І після того, як ця програма закінчиться з угорської сторони, вона буде продовжуватися нашими. Єлизавета Біров каже, приємно, що до цьогорічної акції долучилися і наші інтерни. Наші доктори, вони так само раді, бо не всі ж пацієнти до них звертаються, бо не всі можуть наважитися, не всі можуть поїхати. А тут людина може обстежитися, якщо щось конкретне замітять, якусь патологію, тоді вже людина більше наважиться піти до конкретного спеціаліста, чим самі собі піти, провести весь огляд, обходити. А тут так оперативно все проходить. Варто відзначити, що цього разу до нашого краю приїхало 70 волонтерів. Працюватимуть вони 4 дні і планують обстежити 1000 пацієнтів.
Проблеми профілактики, діагностики та лікування туберкульозу обговорювали в Ужгороді під час розширеного засідання профільної асоціації районні, а також дитячі фтизіатри, керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги. Який показник захворюваності на туберкульоз у нашій області, дізнаєтесь із наступного сюжету. Лікарі кажуть, уперше за багато років захворюваність на туберкульоз у нашій області перевищила загальноукраїнський показник. Серед виявлених хворих понад 80% – це представники соціально незахищених верств населення. Однак тим часом, за словами лікарів, ефективність лікування туберкульозу в області достатньо висока, адже фтизіатричні заклади чи не єдині, які не мають проблем із медикаментозним забезпеченням. І в нас є достатньо кількості медикаментів. Як на рівні нашого закладу, так і в амбулаторних умовах також. Медики кажуть, останнім часом ця хвороба особливо загострюється у дітей. Причин є кілька. Це і тимчасова відсутність вакцин БЦЖ, і нехтування проведення туберкуліно-діагностики, тобто пробами МНТУ. Обласний дитячий фтизіатр Катерина Деприцині каже, у багатьох діток уже виявили резистентний туберкульоз. Кожна третя дитина, яка захворіла до року, в неї діагностовано резистентну форму туберкульозу. Кожна дитина виявлена за скарками, не вакцинована, із ромської народності, і їй не зроблено МНТУ. Лікарі-фтизіатри наголосили, саме профілактика, щеплення та своєчасне обстеження – найефективніший засіб попередження туберкульозу. А проведення проби МНТУ – це спосіб виявлення хвороби на початкових стадіях. Сусідський конфлікт у Хуській Олександрівці. Там люди не можуть поділити землю. Тож, хто привласне в собі чуже? Розбиралася Вікторія Василинець. В кінці вулиці Української Хуської Олександрівки на пагорбі місцеві побудували просторий будинок. Територія навколо нього теж чимала, однак господарям здалося, що цього замало. Коли почали будувати огорожу, привласнили ще кілька метрів. Досі ця земля слугувала селянам дорогою, що веде до сільськогосподарських угідь та місцевого ставка. Саме власники земельних ділянок і водночас сусіди родини, яка будується, і б'ють на сполох. Кажуть, під'їзду до своєї землі уже не мають. Така проблема, що погородив мене дорогу, я не маю на свій право участок іти. Приватизація в мене є, але доступу до моїх соток немає. У пані Василини тут 16 соток землі. Належать їй по закону. Доказ – цілий пакет документів. Проте права жінки, як бачимо, наразі обмежені. Забрали дорогу і забирають далі дорогу. І я не знаю, як буду ходити до своїх соток. Ні зорати землю, ні обробити її пані Василині не вийде. Дорога, яка була метрів 5 завширшки, стала набагато вужчою. Відтак техніці не проїхати. Зверталася до сільської ради. Як сільської ради це дорога. Така ж проблема і у пані Любові. Її земельна ділянка теж неподалік і до неї не дістатися. До слова, іншого шляху сюди нема. Я дорогу робила для свого участка урочища. У мене це 10 сотень землі тут є. Приватизовано 2006 році. Я його зробила. Я собі зробила, бо я не маю куди доступу. Той водойом, той кругом зробила за свої кошти дорогу. Сусіди кажуть, власники огорожі будувати її не припиняють. На компроміс не йдуть. Їх не лякає ні сільська рада, ні поліція, ні закон, який порушили. Я багато разів з земельної комісії виїжджав туди, написав листа обласної інспекції. Чекаємо відповіді і обласного інспектора, тому що повноваження сільської ради, окрім земельна комісія зробить акт, впливу немає. До слова, по приїзді нашої знімальної групи будівництво так званої бетонної межі на деякий час припинили, але через годину відновили. Заборкала дитина дорозі. Ми на дорозі, ми дорогу робимо. Яку дорогу робимо? Таку. Взагалі дороги не було. Ми їм чинили, ми самовольно зрізали дорогу. Ми з нами не спрацювали місце. Ми пользувалися 40 років землі. Це що ж тут була вода, це що ж повністю туди. Вони взяли добре назад і зрізали носцями, зазвідали, зробили дорогу сюди. Я тебе роблю, забавте, я їм просто відступив 2-3 метри, кажу, зроблю вам другу дорогу. А ви за межі свої не вийшли? Як по плану? Чуть-чуть до та дорога. Оштрафовані будуть і буде складений припис. Припис забрати забор. Якщо не буде забраний забор, тоді подаю з громадянами, які постраждали, подаю в суд. Отож, чи подадуть в суд на порушників, чи ж вирішить спірне питання якимось іншим чином, покаже час.
15 березня в селі Новоселиця Тячівського району сталося ДТП з потерпілою неповнолітньою. Автомобіль марки Volkswagen Caddy, за кермом якого перебував 48-річний житель села Калини, наїхав на 14-річну дівчину-пішохода. Від удару і падіння на землю потерпіла отримала перелом потиличної кістки і була доставлена до лікарні. Водій утік з місця ДТП, його розшукали працівники Дубівського відділення поліції. За фактом розпочато кримінальне провадження, а також 16 березня ДТП із потерпілою дитиною сталося в селі Нересниця Тячівського району. 20-річний житель сусіднього села Вільхівські Лази, керуючи автомобілем ВАЗ в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та виїхав на ліве узбіччя, де наїхав на 9-річну дівчинку, яка йшла в школу. Внаслідок наїзду автомобіля дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження. Її було доставлено в лікарню, а поліція згодом затримала п'яного водія винуватця ДТП. За фактом розпочато кримінальне провадження, водію загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Працівники поліції здійснили санкціонований судом обшук в помешканні 45-річного жителя Ужгорода, під час якого виявили і вилучили нелегальну зброю. Зокрема, пістолет із 5 набоями, гвинтівку з оптичним прицілом, а також патрони. Окрім того, працівники карного розшуку знайшли в помешканні злодійські відмички, кусачки та інше приладдя, яке може використовуватися для скоєння злочинів. А ще 1,5 десятка мобільних телефонів, ювелірні вироби з бірками тощо. Звідкіля це все добро в господаря, оселі і навіщо знадобилося воно йому, повинно встановити слідство. За фактом незаконного зберігання зброї та боєприпасів розпочато досудове розслідування. Вилучену зброю та боєприпаси направлено на експертизу, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Закарпатські правоохоронці спіймали 3 наркоділків. Дільничі офіцери Хуської поліції отримали інформацію про те, що один із жителів села Велятино Хуського району може зберігати вдома наркотики. У помешканні 24-річного чоловіка поліція провела санкціонований судом обшук, в ході якого виявили та вилучили близько 15 грамів марихуани. Хлопець зізнався правоохоронцям, що наркотики він придбав від свого знайомого. Інформація підтвердилася, коли фігуранта справи 35-річного жителя СМТ Вишкову Хуського району затримали працівники поліції ввечері 17 березня в селі Велятино під час збуту марихуани. За 5 грамів наркотичної речовини наркоділок отримав від покупця 400 гривень, але на цьому все не завершилося. Наркозбутник приїхав на місце події в автомобілі «Шкода Октавія» свого 30-річного знайомого, жителя села Вишково. Останній зізнався правоохоронцям, що теж має наркотики і добровільно видав поліції 8 грамів канабісу. За фактами слідчі Хуської поліції розпочали кримінальне провадження, розслідування у справі триває. 4 роки судової тяганини у справі із славнозвісним магазином «Корзо». Чергове засідання в апеляційному суді Закарпаття вже вкотре переносять. Чому, знає Тетяна Легеза. 4 роки судової тяганини не тільки загартували цих жінок у боротьбі за своє ж майно, але й добряче втомили. Відстоювати свій магазин допомагає хіба що Віра. Віра, що цій історії прийде колись таки кінець. Ми вже не відступимося від того. Раз ми вже почали, Бог нам поміг витримати 3 роки, та ще й 4-й рік витримаємо. А чи вже лише колись буде тому конець? Надоїло, але у нас другого виходу немає. На сьогодні спірне приміщення магазину пустує, і свідоцтво на право власності залишається у тодішнього нотаріуса власниць магазину, з якого, як запевняють жінки, і почалася ця гучна історія. Вони ж укотре біля дверей суду. Нині це обласний апеляційний. Ми подали на неї позов до суду городського. Городський суд не взяв це до розгляду. Подали ми зараз у апеляцію. Все почалося з неї. І свідоцтво на власність на даний час, що ми добиваємося, знаходиться в неї наше старе свідоцтво, вона не хоче його віддавати. У цій справі наразі є кілька судових напрямків. Один із них – кримінальний, стосується розтрати коштів колишнім керівником магазину. До слова, нині це вже повторна апеляція на вирок місцевого суду щодо дій екс-керівниці. Разом із тим, адвокат потерпілих відзначає і певні зрушення у цій справі. Хоч і залишаються факти, які потрібно відстоювати далі. Наша позиція залишається незмінною, ми підтримуємо свою апеляційну скаргу. Примітним є те, що вже і прокуратура
підтримує позицію потерпілої сторони. Ми не погоджуємося з тим, що, в принципі, на нашу думку, інкримінуючи їй менше за суспільною небезпечністю злочинне діяння, вони дають можливість ухилитися пані Запорожець від відповідальності за ті правопорушення, які, на нашу думку, вона дійсно вчинила. Однак сьогодні довгоочікуваний розгляд справи так і не відбувся. За слів працівників суду, напередодні суддя захворіла. Засідання вчергово перенесли на невизначений термін. Прикордонники Мукачівського загону запобігли черговій спробі незаконного переміщення через державний кордон тютюнової контрабанди. Під час патрулювання прикордонний наряд відділу вилок виявив неподалік від кордону 5 покинутих пакунків тютюну, замотаних у чорні поліетиленові пакети. Невідомі планували незаконно переправити до сусідньої Угорщини 2250 пачок сигарет марки «Фаєст». Виявлені сигарети доставлено до відділу прикордонної служби вилок. Наразі тривають заходи по встановленню кола осіб, причетних до контрабандної діяльності, повідомили в прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Днями Мукачівський прикордонний загін перетворився на центр ветеранського руху. Тут збиралися ветерани прикордонної служби з усієї України. Для чого саме, дивіться в наступному сюжеті. Як відомо, колишніх офіцерів не буває, як не буває і колишніх прикордонників. Це вчергове довели представники Всеукраїнської організації ветеранів прикордонної служби. Навіть і сьогодні, давно перебуваючи в запасі, вони продовжують робити все задля того, аби зміцнити кордони нашої батьківщини. Наприклад, цього тижня президіум Всеукраїнської організації ветеранів-прикордонників збирався у Мукачеві. З Києва прибув президіум ветеранської організації, 6 чоловік, і 20 чоловік з ветеранських організацій частей, а також ми пригласили руководителі ветеранської організації Закарпатської області, руководителі ветеранської організації, я маю до гражданських, руководителі Мукачівської ветеранської організації і Чопської. Темою дня стали питання налагодження тісних зв'язків із діючими прикордонними частинами та розгляд нещодавно прийнятого статуту. Ми прийняли в ноябрі минулого року новий устав. Ми будемо вести річ о том, що нам треба робити, щоб внедряти в нашу повсякденну діяльність требування нового уставу. Також велику увагу члени президії приділили питанням нагальним, які сьогодні якнайбільше турбують ветеранів та їх сім'ї. Це соціальна захиста, це медицинське забезпечення, це питання жилья, це питання патріотичного виховання населення і діючих пограничників, оказання допомоги пограничникам в обученні. Після засідання та покладання квітів прикордонникам, що загинули під час виконання своїх службових обов'язків, делегація відвідала Мукачівський військовий ліцей, де зустрілася із майбутніми військовими, а можливо навіть із своєю зміною – майбутніми прикордонниками. Було сплановано для того, щоб хлопці, які тут навчаються, подивились і поспілкувались з ветеранами, з нашими, з тією категорією, які проходили службу доволі давно в Мукачівському прикордонному загоні. Це 67-ті, 70-ті роки. Значить, розповіли про ті заходи, які вони проводили, виконуючи обов'язки по охороні державного кордону, ну і фактично передали певний досвід. Продовжила свою роботу делегація безпосередньо на кордоні. Ветерани відвідали пункт пропуску «Лужанка». Цими днями через необережність комунальників постраждав пам'ятник Олександру Духновичу у місті Виноградів. Ось так цікаво виглядає пам'ятник Олександру Духновичу у місті Виноградів. В ході обрізки дерев одна з гілок впала на голову великому будинку і, очевидно, її пошкодила. Місцеві жителі кажуть, що відразу, аби приховати шкоду, на голову Духновичу одягнули шапку, однак потім все ж таки монумент обгорнули суцільною тканиною і повністю сховали від людських очей. Тому оцінити масштаби пошкодження важко, чи відповідатиме хтось за необачність, як швидко відреставрують пам'ятник, поки що невідомо. Можливо, при реставрації пам'ятника вдасться відремонтувати і постамент, адже перебуває він також не в найкращому стані. Воно береже частинку минулого. У селі Чорноголова зберігся унікальний храм 18 століття. Місцеві вважають Свято-Миколаївську дерев'яну церкву особливою, адже тут молилось багато поколінь. Відвідали цю архітектурну пам'ятку і мої колеги.
Вона стоїть на невеликому пагорбі, об'єднує дороги, стежки та струмки. Ну і, звичайно, місцевих прихожан. Свято-Миколаївська церква побудована ще 300 століття тому, а вірники так само продовжують сюди приходити на богослужіння. От ця церква наша построєна в 1794 році. От. Ну, говорять, що це вже друге місце. Тут десь була вона, тут десь далі в селі, ну, а потім її сюди перенесли. От. І по нинішній день вона тут знаходиться. Бережуть цю святиню тутешні як можуть, адже таких унікальних церков залишилось не так багато. Доводилось час від часу храм ремонтувати самотужки. Ми її зберігаємо, як можемо. Ну, вроді би, ще ніхто не сказав, що ми нарушили щось. От. Своїми силами прихожани дають там кошти, хто куди, і все. Там держава нічого не допомагає абсолютно. А ми всі самі своїми коштами все робимо так, щоб її зберігати. Сакральна споруда вражає гармонійністю, від неї віє теплом та затишком. Для місцевих Свято-Миколаївська дерев'яна церква не просто пам'ятка архітектури. Це місце, де можна помолитись, духовно очиститись, а ще отримати особливу енергію. Скільки поколінь молились в цьому храмі, нині навіть важко сказати. Та кожна людина залишила в цих стінах частинку своєї душі. Це ж роки вже. Вона є намолена церква, знаєте. От тут у нас є і унікальні такі є і іконочки, є у нас ікона, навіть з Єрусалима, є у нас ікона Божої Матері, Троєручиця, бо що мало де вона є. Цікавляться храмом і краєзнавці, і історики. Не оминає храм увагою жоден мандрівник, який потрапляє у село. До того ж, кожен може собі на згадку придбати дерев'яний сувенір, таку собі колекційну марку із зображенням унікального дерев'яного храму Закарпаття. Підсумуємо події тижня в інформаційно-аналітичній програмі «Сім днів» з Вікторією Росул. Коротко в анонсі. Драма і комедія, початок вистави, Карпатська Україна, історія українського народу. На межі екологічної катастрофи, що ми залишимо нащадкам. Дивіться програму «Сім днів» у неділю о 20:20. Час покаже, як розвиватимуться події далі. Дякую, що дивилися. В студії працювала Анна Товт. Побачимось.